Вітаю вас, друзі! На жаль, російські терористи продовжують атакувати нашу країну та вбивати наших людей. Учора вони завдали ударів по Запоріжжю. Є постраждалі. Також російські виродки сьогодні вночі вбили 4 людей у Сумах. Серед загиблих є дитина. Окупанти вдарили по місту 6 керованими авіабомбами. Росіяни навмисно постійно атакують цивільні об'єкти. І це не моє припущення і навіть не спостереження. Це факт. Подивіться, вони ось били по сільськогосподарчому транспорту і постійно б'ють зараз по українських АЗС. Эдуардович, где огнетушитель? І це цілеспрямована кампанія російського терору, про що розповідають відкрито на російському телебаченні. Одна из основных целей – топливная инфраструктура, которую используют в интересах ВСУ. На этих кадрах момент прилета герани по автозаправке. Кроме стационарных АЗС, российские дроноводы ведут настоящую охоту за вражескими бензовозами, которые ВСУ используют как мобільні АЗС. У свою чергу Сили безпеки та оборони України завдають ударів по російському агресору у відповідь. Сьогодні вночі під ракетними ударами була Білградська ТЕЦ. Знову у місті зникло світло. Круто. Все. Это нам на руку. Під ударами знов був і тимчасово окупований Крим. Пожежу супутники фіксували в районі Поромного порту. Також було атаковано залізничну інфраструктуру на тимчасово окупованій частині Луганщини. Старались так, Магада Бумаш, что-то взрывается до сих пор что-то. Повторяю, это нам на руку. Одна із українських важливих атак, на жаль, сьогодні була невдалою. Ракети «Фламінго» летіли атакувати Воткінський завод, який причетний до виробництва систем «Іскандер», але, на жаль, ворогу вдалося відбитися. Проте не змогли росіяни відбитися у Ленінградській області. Там українські безпілотники сьогодні попрацювали непогано. Вон там полыхает уже. Нормально так. Это нам на руку. Дуже непогано працюють і ті безпілотники, на які ви донатите свої 2 гривні. Наведу ось один практичний приклад. Куріння, як відомо, шкідливе для здоров'я. І українські дрони дуже дбають про здоров'я росіян, тому коли було помічено, як один водій російського військового транспорту курить, дрон припинив це жахливе заняття одразу. І тому я закликаю вас негайно задонатити на Русоріз. Будь-який донат, навіть найменші донати є важливими. Реквізити, як завжди, в описі до цього відео. А ще завтра я буду розігрувати топового ножа. І щоби не пропустити це, підпишіться на мій YouTube канал або на Telegram. Теж в описі є посилання. Українські безпілотники сьогодні летіли до Ленінградської області, а російські ППОшники спостерігали без зброї. Так, у нас налет опять в стороне Кронштадта. Я вышел в наблюдение невооруженный. У самому Санкт-Петербурзі росіяни також спостерігали за тим, як палає портова інфраструктура. Дрони успішно атакували Петербурзький нафтовий термінал, який почав горіти та диміти. Дану атаку взагалі можна назвати гуманітарною по відношенню до росіян. Тому що їм зараз дуже не вистачає бензину, а цей порт експортує у тому числі і бензин. Тож Сили безпеки та оборони України зробили так, щоб він просто не дістався нікому, бо російська влада хотіла його продати. Петербурзький нафтовий термінал – це портовий вузол для зберігання і перевалки нафтопродуктів. За відкритими даними, на його території є 21 резервуар, вже точно менше, бо атака тим паче не перша, а пропускна спроможність близько 12,5 мільйонів тонн на рік. Російський уряд планував вже повністю закрити експорт пального
страшного, ну от, Сили безпеки і оборони України допомогли. За даними місцевої влади, було атаковано цієї ночі також і Висоцький порт у Ленінградській області. Він якраз відповідає за експорт нафти і має потужність понад 10 мільйонів тонн на рік. І ще там експортують вугілля і не тільки. Українські атаки на російську нафтову і газову інфраструктуру дають прекрасний ефект, тому що валять російський бюджет іще більше. За даними Міністерства фінансів, українські удари по НПЗ Російської Федерації обвалили доходи до федерального бюджету на 1 трильйон рублей за останні 3 місяці, тому що російський уряд виплачує нафтовикам субсидії у зв'язку із цими ударами. За квітень російська влада виплатила 359 мільярдів рублей, потім іще 357 у травні і у червні 312 мільярдів. За даними українського генерального штабу, Україна змогла вивести із ладу більше ніж 42% російської нафтової переробки. І насправді, як би це пафосно не звучало, це тільки початок. І Владіміру Путіну навіть подобається. Він реально сказав, що отакі удари вигідні так званій Росії. Бо Україна каже, що має якісь успіхи, зокрема у атаках на Російську Федерацію, а це усе неправда, начебто. Бравурные заявления главарей киевского режима об успехах, которых на самом деле мы знаем нет, в принципе, нам на руку. Повторяю, это нам на руку. Учора ближче до ночі, спеціально, щоб подивилися американці, росіяни виклали відео, як Владімір Путін вже, здається, 6-й чи 7-й раз захопив повністю Луганщину. Полностью завершено освобождение Луганской Народной Республики. Потім один із окупантів доповів Владіміру Путіну по поганому відеозв'язку, що начебто російська армія повністю захопила Костянтинівку. В данный момент нахожусь в центре города Константиновка. В ходе уличных боев взвод под командованием У реальності ситуація у Костянтинівці надзвичайно складна. Росіяни контролюють більшу частину міста. Це правда, проте вони повністю її не захопили станом на сьогодні. Водночас Владімір Путін учора отримав іще одну надзвичайно важливу побєду над ручкою, яка постійно каталася не за планом. Осуществляются, и мы соответствующим образом должны на это отвечать. Прошу представить соответствующие предложения. Также должно быть Ну і тепер найголовніше. Владімір Путін знову вже вкотре відмовився від переговорів із Україною та від завершення російсько-української війни або бодай припинення вогню вздовж лінії бойового зіткнення та наказав і далі атакувати Україну, завдавати терористичних ударів, як і раніше, зокрема по житлових будинках та об'єктах українського бізнесу. отмечаю, что нанесение массированных групповых ударов по инфраструктуре военно-промышленного комплекса Украины и объектам, обеспечивающим ее функционирование, должно быть продолжено. А це означає, що, на жаль, і далі росіяни будуть нас із вами тероризувати, але водночас Україна також буде завдавати іще більших ударів по так званій Росії, тому що ми захищаємося і у нас немає іншого вибору. Проте росіянам пропаганда вже пояснила, що насправді українські удари, як і паливна криза, це корисно для самих росіян. Щоправда, ті, здається, не дуже у це вірять і плачуть усе більше останнім часом. Не думала, что застану такое время. Блин, друзья, это трэш. Это просто трэш. Мне кажется, мы в какой-то апокалипсис, да, пришли? Бензина больше нет в Новороссийске. В Москве больше нет бензина. Это нормально вообще. Вообще, что происходит? Скорее бы уже был мир во всем мире, вот честно. Проте Владімір Путін миру не хоче, а росіяни не хочуть його до нього примушувати. Тому черги на російських АЗС лише зростають, і учора було поставлено черговий рекорд. 1000 автівок у Читі стояла у черзі до заправки, але і це ще не максимум, я переконаний. Росія поступово повертається у 90-ті. Огромная очередь за 93-м бензином протянулась аж на километр. Давно стоите? Часа 2,5. Хоча, напевно, порівняння із 90-ми не дуже коректне, тому що зараз росіяни можуть у чергах стояти по декілька діб.
Вони чомусь не у захваті від такої двіжухи. Владимир Путін їм обіцяв зовсім інше. Владимир Владимирович, спасибо вам огромное. Спасибо за все, что происходит. Мы на самом деле очень рады. Движуха нереальная. Каждый день такие обстоятельства происходят. Там горит, там дымит, цены взлетают. Движуха конкретная происходит. Росіянам доводиться жити у чергах до заправок. Деякі з них їдуть у Казахстан, щоби заправитися, але, звісно, не усі можуть це зробити, а чиновники тим часом із тих росіян насміхаються. Я чому все про ставку і ставку? Ну, давайте Александра Алексеевича про бензин спросим, куда интереснее, ей-богу. Андрей Леонидович, да вы продолжаете наш парад неприятных вопросов. Інший російський чиновник знайшов вихід із ситуації та порекомендував росіянам відмовитися від автівок і просто почати ходити пішки, як він. Добрый вечер, дорогие друзья. Иду домой с работы, иду пешком. Чего на самом деле всерьез всем и советую зафиксировать количество бензина в баке. Ну і нарешті цей день настав. Росіяни вже не просто лаються або б'ються у чергах, вони почали різати одне одного. Це чудово. Граждане и гражданки, дяди и тети, хотите вы того или не хотите, но он уже начался, этот русорез. Пока просто не в таких масштабах, как вы себе это представляете, но русских уже режут. Для того, щоб зупинити русорез, який насправді не припиниться, поки існує так звана Російська Федерація, росіяни почали виганяти на заправки так званих казаков, які мають контролювати, скільки хто собі налив бензину і чи не б'ються росіяни в черзі за ним. Вже далеко не тільки звичайні прості росіяни запитують, коли ж закінчиться СВО. Це питання надзвичайно цікавить і пропагандистку Скабєєву, але вона отримує відповідь від іншого пропагандиста, що не скоро. Наверное, самый главный вопрос. Говорят, что самый популярный, в том числе в интернете. Когда закончится спецоперация? Пока я даже в бинокль не вижу окончания специальной военной операции. І оскільки росіяни самі обирають війну і обирають її продовження, Україна буде бити так звану Росію іще більше, у тому числі і ракетним озброєнням. І це не мої слова, це слова іще одного пропагандиста. Если конфликт будет продолжаться, вполне возможно, что вот количество этих оперативно-тактических баллистических ракет, которые будут применяться по нашей территории, ну, с дальностью боевого применения 800 и более километров, это могут быть и десятки, и сотни таких ракет, в перспективе даже и тысячи. Росіяни не бажають миру, росіяни хочуть війни. А тому ми маємо посилити підтримку нашого війська, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 179 нових FPV. Дякую за постійну вашу допомогу. Дякуємо спільноті Стерненка за 5 наданих засобів дальнього ураження та 2 ретранслятора з носіями. Слава Україні! Сили оборони України неймовірно вдячні спільноті Стерненка за ці чудові 120 отримані дрони. Вони вже найближчим часом полетять знищувати русню. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми, батальйон безпілотних систем Роніни 65-ї окремої механізованої бригади Великий Луг. Хочемо висловити свою подяку благодійному фонду спільноти Стерненка за надані 40 дронів-перехоплювачів. Ці дрони допоможуть нам ефективно знищувати розвідувальні та ударні БПЛА противника. Слава Україні! Героям слава, дорогі друзі! Зараз дуже надзвичайно важливо допомагати нашому війську, тому що лише завдяки українській армії Україна досі існує. Будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.